Прямо зараз я мандрую велосипедом навколо світу, і в цьому відео покажу шарм нетуристичної глибинки Фіджі, через який я закохався у цю країну. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Я продовжую мандрівку довкола головного острова Фіджі Віті-Леву. День за днем цей край все більше поглинає мене своєю неймовірно теплою атмосферою. І я зараз говорю не про клімат. Це країна, синонімами якої для мене назавжди залишаться такі слова, як гостинність, приязнь, щирість, природність. Країна, яка дарує відчуття майже домашнього затишку, безтурботності і безпеки. От взяти хоча б цей вечір. Я цілком випадково опиняюся у дворі простих селян і почуваюся так, наче завітав до давніх друзів. Oh, that's great place. Ура! Ось в такому чудовому місці сьогодні ночую. Я просто заїхав в село і запитав про можливість десь зупинитися з наметом. Я зустрів цього чоловіка. Сам? Сам. І він каже, ночуй біля мого будинку, ось тут він живе, тут його родина відпочиває. Hey, you are so beautiful! That's my daughter. Wow! Я собі приготував таке на молочці гранолу, вечерею, щойно купив тут в магазині. А тим часом я бачу, як сам пригощає всіх сільських хлопчиків, дівчаток родзинками. Я йому запропонував для дітей. І там горішки. І кожному так по кілька штучок в ручку, тому що вони як горобці налетіли, кожен хоче, а там їх небагато насправді. And what is this? This one the cover. Just powder? Powder. And that is Water. water, just cold water, yeah? Yeah. Сем показує, як вони роблять найтрадиційніший напій тут, у Фіджі. І знаєте, як він називається? Кава. Я бачив часто в них написи «кава», там в якомусь ресторані. Я думав, що, можливо, це вони так називають справді каву, тобто кофі англійською, але насправді це ні, це не має нічого спільного з кавою. Вони насипають якийсь порошок, власне порошок це і є кава, і потім розбавляють водою, але потрібно, ось бачите, як він робить це, не розтирає, це частина процесу. Фіджійська кава – це седативний напій із коріння особливого виду перцю. Фіджійці вважають її ідеальним способом заспокоїти тіло після важкого дня. Кава дарує глибоке розслаблення, водночас зберігаючи ясну свідомість, не викликає агресії чи похмілля, на відміну від алкогольних напоїв. Вона є важливою складовою культури фіджійців, а її пиття часто схоже на ритуал. Кава – це головний символ дружнього спілкування на островах, хоча попри це чимало людей вважають її шкідливою для здоров'я, зокрема вказуючи на токсичність для печінки. Just to drink, yeah? Yeah. Not like a taste, eh? It's bitter. Yeah. Bitter. Mother. Це щось схоже, як в гуцулів, коли п'ють з одного келиха по колу і кажуть «п'ю до тебе». Так само тут вони дають з одного. Келих в них, звісно, з кокоса, половинка кокоса. І коли ти випив, ти маєш сказати «What to say? Mada?» Mother. Ви маєте сказати «мада». «Мада» означає «фініш», тобто «я випив», і передати іншому. А і в цей момент всі плескають, що ти випив, молодець.
Просто дивовижне явище, оце щойно побачив. Це аналог дзвонів в європейських церквах, ну і в інших країнах по всьому світу. Тут на Фіджі це ось така дерев'яна річ, вона називається лалі. Ось цей чоловік, він зараз фактично як дзвонив для початку служби, і потім він каже, ще буде після того дзвонити. Ну, тобто ось такий от фіджійський аналог дзвону. This morning I heard a similar sound Yes. at 5 o'clock about... That's we during our morning devotion in the morning. When we wake up, we starting in the morning 5 o'clock. After that, then we'll be here again on 9 o'clock for the Sunday school for the children, and after that, on 10 o'clock, we'll be rang again. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Була? Фіджійські села виглядають скромно, але майже завжди вони охайні і чисті. Їм не притаманна пустка. Навіть якщо село маленьке, в усіх будинках мешкають люди. Але попри те тут панує якийсь дуже особливий спокій, якого я, здається, не зустрічав в інших країнах. Живий спокій, сповнений легкості і гармонії в усьому. Уявіть, навіть собаки тут на мене ніколи не гавкали, що взагалі дивовижно для будь-якого велосипедиста. Люди виходять з церкви, оточили мій велосипед, роздивляються, ми трошки спілкуємось. Це дуже така особлива мить, такий спокій недільний, всі святково налаштовані, всі дуже гостинні, дуже приязні. Неймовірно спокійний океан. Мені здається, я в житті ще такого спокійного не бачив ніде океану. Практично як вода в ставку виглядає. А все тому, що тут неподалік кораловий риф, і він збиває хвилі, втихомирює їх, і тут біля самого острова їх практично немає. Фантастичний момент. Мене просто запросили на обід сюди, в сім'ю. Я просто тут проходив по селу, і дівчина прийшла. Excuse me, what's your name? Серена. Сирена. Окей. Сирена сказала, заходь до нас на обід, в нас якраз рибка. Alright, what's your name? Кара. Кара. Окей. My name is Selma. Окей. And you? My name is Una. Una. Okay. And you little one? My name is Una. Alright. And you?
Delicasa, Bill. Bill. Okay. I'm Volo. My name is Volo. Yeah. And you from? I'm from Ukraine. UK. Not UK, Ukraine. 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 It's Eastern Europe. Oh. Yeah. Рибку тут їдять руками, взагалі все їдять руками, але мені дали ложку. Ложкою, звісно, легше. А риба, між іншим, в кокосовому молочці. До речі, кокос вони називають ніу. Yeah, only not juice. Зараз розмовляємо тут з місцевими людьми. І що найприкольніше тут в Фіджі, це те, що ви практично з будь-якою бабусею сільською можете поговорити вільно англійською. Це просто дивовижно. Навіть при бажанні можете обговорити тонкощі вирощування цукрової тростини. Це абсолютно реально тут, на Фіджі. І ось зараз ми з чоловіком говоримо. What's your name? Samu. Samu. Okay. You are from this village? Baroque. Бачите, він мене розуміє, я його розумію. Була. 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 Ось такі вони фіджійці, куди не покрути головою, звідусюди гукають «була» і махають рукою тобі, і посміхаються щиро. Це просто надихає. І це змушує закохатися в цю країну і в цих людей. So you are selling here jackfruit? No, we're selling bananas. We're selling bananas. All right. You have just for me jackfruit? Yeah. Okay. Thank you. Where are you from? I'm from Ukraine. Ukraine. Oh, Yeah. Здається, вперше в цій мандрівці куштую джекфрут. First time you try? First time in this trip, Alright. oh yeah. but not in the life. Do you have this in Ukraine? No, No. very rarely in some supermarket. Right. Попросив розрізати, тому що too much для мене. Мені 5-6 вистачить. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. А оце їду по дорозі, бачу, йдуть одна пані із донькою. І просто в них запитав, скільки кілометрів до наступного села. Ну і розговорились, навіщо тобі наступне село. Я кажу, заночувати. Показую на намет. Вони кажуть, так ходім до нас додому. Ми якраз з того села. So you live in that village, yeah? Okay. How do you call the name of the village? Naimbita. Naimbita. Yes. All right. Is it big village? Yes. How big many village. people? 200 something like that. 200 plus. Yeah. Okay. Can you say again your names? My name is Losana Radulavaki. All right. My name is Terika Buday. Зрозуміли? Мене забрали велосипед. Вона сама захотіла, кажу, ти впевнена? Так, я хочу вести. Ось і веде. Well done. It's so good. Вау. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 людей мені сьогодні допомагають ставити мій намет. Дурмукіки. Дивіться, вони все роблять за мене. Wow, well done. Thank you, guys. Thank you. Мої нові друзі живуть скромно, як і більшість фіджійців.
але вони з радістю розділили зі мною свою просту вечерю. God is so good. God is so good. God is so good. Це родина дуже набожних людей, і велику частину вечора вони присвятили доволі експресивним молитвам і співам. Manikalibi ko na lang may wala na binaka ni Kalo. God is good. Sa binaka na Kalo. Kinta ba kikiamundo ay andun dua, Torika, Honipate. Jesus in the family. Happy, happy home. Я не релігійна людина, але такі моменти вчать мене ставитися з повагою до віри і переконань інших людей. Suena buhay, reki reki nga, reki reki nga, reki reki nga. Була. Я з таким захопленням занурився в сільську атмосферу Фіджі, що, прибувши до столиці, міста Сува, не захотів тут затримуватися, бо воно здалось мені занадто метушливим, навіть попри те, що це відносно невелике місто, лише 100 тисяч мешканців. Тож я заночував у готелі, аби просушити речі, і зранку знову рушив далі. Південний берег є найбільш туристичною зоною острова. Тут піщані пляжі, кораловий риф і, відповідно, основна частина готелів. Проте зараз дощовий сезон, тож туристів майже не видно. А автентичне життя в селах існує незалежно від сезону. В одному із таких сіл я мав незабутній вечір. How are you guys? Good. You're having fun with the football? Oh, or what is this? The rugby. Rugby. Oh, wow. Йду в сільський магазин, мене проводять ціла зграя малечі. Була? Ага. Is this shop? Окей. Ось так іноді в селах виглядають магазини. Це насправді в будинку люди тримають якісь товари і до них заходять їхні односельці і щось купують. Була. Oh, mula. Are you open? Yeah, good. Oh, milk. Milk. You have milk. Nice. Оце скупився в магазині трошки малятам купив печива. Вони всі налетіли як горобці. І зараз я вже запитав, що тут можна таки зупинитися з наметом. Дуже прикольне, дуже затишне, спокійне село. Маленьке. Зараз мені показують, де я можу стати з наметом, і це навіть буде всередині хати. Вона якась порожня, там ніхто не живе. І мені сказали, що я можу всередині бути. Там навіть є електрика, кажуть. You can go inside the basket. Oh, great. Wait, Mela, straight. You know this flag? No. Ukraine. You train. Yeah.
Ця будівля виявилася сільрадою, і дітвора неймовірно раділа, що я тут зупинився. Зараз мене зустрів пан сільський голова Тенесія і підтвердив, що я можу стояти в цьому Village Hall. Так що це насправді для мене честь. Yeah, from Ukraine. Тобто виглядає так, що це, можна сказати, офіційний захід. Приймають іноземця на урядовому рівні, на рівні сільської влади. Ось так. Thank you. Mother beach to soon. Попросив їх не замітати, тому що насправді тут майже ідеально чисто. Для мене немає жодних проблем. Але я розумію, що вони хочуть зробити для мене, як для гостя, як найкраще, і насправді це прекрасно. Вистава називається «Розкладання намета». А тепер граємо в квача. До речі, регбі тут популярніше за футбол. В усіх селах тут ганяють м'яча такого продовгуватого, як то в регбі. Hi. What's your name? Christina. All right, Christina. Do you like to watch rugby? Yeah. Yeah? He like raka. There, your mom is coming. Velikano vivola tambu masu eve Singapore tumu. Ці діти вразили мене своєю надзвичайною відкритістю, безпосередністю та тією особливою енергією, яку неможливо зімітувати. Їхні усмішки – це не просто вічливість, а щире запрошення у свій світ, де немає місця тривогам, лише чиста цікавість до гостя і безмежна любов до життя. Тільки я встиг прокинутися, вилізти з намета, а малята тут вже як тут. Кажуть, ми прийшли з тобою чай попити. Тож зупинка в цьому селі стала для мене однією з найтепліших моментів за всю подорож. І я зараз говорю точно не про погоду. В наступному випуску я планую покинути Фіджі, аби переправитися на 5-й континент моєї кругосвітки. Але це виявиться не так просто.